У цієї команди творчі ідеї не закінчуються ніколи. Вони щоразу намагаються підтримати українців в тяжку хвилину тим, що в них виходить найкраще – танцем. Мова йде про Димовський Dance Sport Club «Україна – це ти». Саме цю пісню професіонали своєї справи обрали для своєї нової творчої роботи. Ідея цього ролику була спільною. Я запропонував зняти ролик під пісню Тіни Кароль «Україна – це». Мої тенери підтримали цю ідею. Я слухав цю пісню в інтернеті, вона мені попалась випадково. Перед моїми очима виникла картинка України. З'явилися думки про те, щоб втілити цю пісню в життя. Над танцювальним відео працювала вся команда тренерів. Кожен додав свої ідеї, які увійшли у чутливу та символічну роботу. Всі вихованці колективу «Димовський Dance Sport Club» та навіть їхні батьки, що знаходились у Кременчуці, взяли участь та занурились у патріотичну творчість професіоналів. Сценарій ми вже продумували, можна сказати так, уночі. На відстані. Я була на той час за кордоном у Німеччині з річною дитиною. Та коли ми його вкладали, зізванювались та вирішували, що буде на кожній секунді, яка локація, який танець, які рухи. Все це ми продумували вже дистанційно. До дрібниць. Талановиті люди відомі своєю зібраністю та активністю. Тож на постановку танцю та обміркування ідей пішов всього тиждень. Керівники колективу впевнені, що це все завдяки професійній командній роботі. Ми задоволені, тому що ідея цього танцю була донесена до людей, до глядачів. Це, звичайно, про сім'ю, про дітей, про Україну. Те, що в наш час дуже актуальне. Про те, що ми всі прагнемо миру. Щоб ми повернулись до того життя, яке у нас було до війни. Ми прагнемо змагань, щоб був мир. Символічним є те, що відео знято у парку миру в Кременчуці. Саме цим танцівники наголосили про прагнення до миру і жадання перемоги всіх кременчужан, усіх українців, незважаючи на вік. Також, аби підкреслити колорит української природи, у відео можна побачити кадри у полі. Я гадаю, що пшениця уособлює в собі молоді пагони, молоде нове життя і наші діти, як наше продовження, як наше майбутнє України танцювали на цьому полі. Навіть під час зйомки фрагменту відео у полі лунали сирени. Але український дух не зламати нічим. Я вважаю, що наш тренерський склад дуже сильний, потужний, тому що ми один одного доповнюємо. У нас є багато ідей, які ми реалізуємо. І на виході ми маємо якісний результат, в якому є доказ, що нас роблять репост світові зірки танцювального спорту. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.